Вітам! Вітам всіх сердечно на каналі відео Людмила Циганкова. Розмовляємо про життя, про самореалізацію, про творчості. Дійсно я хочу запрезентувати наступну мою ікону, написану мною, Матка Боска Остробрамська. Прошу побачити. Ікона написана на десці грубостю 1 сантиметр. Олійними фарбами. Я пишу ікони олійними фарбами. Вигляда дуже субтельна, чаруюча ікона Матка Боска Остробрамська. Деска розміром 60 на 40. Ten rozmiar nie mniej więcej taki, który mnie podoba się dla prezentacji twarzy osoby, no nie osoby, świętej osoby, Matki Boskiej. Ikona wyszła, tak tło więcej niebieskie, niebieskawe i taka więcej jasniejsza niż na monitorze widzę. Ікона. Ікона, як я вже мовила на своїх відео, то окна в свят невідяльний, свят духовий, свят вищий, який жонді нашим життям. І ми повинні нав'язати контакт з тим невідяльним святом. Ми повинні, především, спочатку відчути, що ми ну, всі це то відомо, але ніколи не всі нав'язали контакт за своєю душею. І ікона дозволяє чоловіку швидше прийти в той стан, швидше помодлитися і отримати допомоги. Як я вже повідомила, то є окна свят невідяльний, свят духовий. Ну, може бути, можна мешкати без того контактування, мешками на землі. О чому тут ходить? Чим він нас обходить, цей світ невідяльний? По що він нам потрібен? Як вже мовилось, світ цей духовий, духовний, він вищої ієрархії, він жонді всім на тій землі. І що спочатку діється там, то вже пізні то на землі. І якщо ми навчимося контактувати з тим святом, він буде допомагати нам тим звиклим земським життям, підповідати нам, допомагати, давати тій радості, яка часами нам не старче, давати тій опіки, направда, опіку, яка презентує, дає нам Всесвят, хто як назива, Абсолют, Бог, все єдно. То є наш Отчий дом, з якого ми всі походимо і до якого ми всі з повротом прийдемо. О чому мовлять і в костелах, церквах. І для того ми повинні здавати собі справи, що ми всі стонут. І що то наш Отчий дом, наші кожені, які можуть дуже-дуже допомагати нам в тим світі. Я буду в своїх відео, я вже оповідала, є ще вінці, буду оповідати, як звертатися, до того свята невідяльного. Ну, především, всі відомо. Маєш ікони, модлися перед нею, просиш,
І чекаш на ту помоц, на ту підтримку, на ту опіку. Всього доброго. Поводзення життя вам. Thank you.